До ефіру Львів медіа доєднюється Олег Семороз, доброволець Збройних сил України, ветеран російсько-української війни, громадський діяч. Пане Олеже, мої вітання, слава Україні! Героям слава, бажаю здоров'я! Пане Олеже, ви в багатьох ефірах дуже багато і гостро говорили про справу Гринкевичів, які нажилися на закупівлях в Міністерстві оборони України. Сьогодні нарешті затримали сина Ігоря Гринкевича, Романа Гринкевича в Одесі, коли той нібито намагався покинути територію нашої держави. Як ви вважаєте, чи справді суспільний тиск змусив працівників ДБР таки затримати Романа Гринкевича? Ну, безперечно, я тут хотів би підкреслити, саме це заслуга громадського суспільства, так би мовити. Та? Тому що я хотів би трошки нагадати, як відбувалася ця вся справа. Це ж не, давайте будемо відверті, це ж не Державне бюро розслідувань провели певні заходи і викрили цю корупційну оборудки. Це люди, та ми писали про це першими. І в соціальних мережах перше це з'явилася інформація, котра на 100% потім підтвердилася в офіційних повідомленнях Державного бюро розслідувань. Ми написали, що буквально 7 січня ми написали про те, як родина, клан родини Гринкевичів на 23 контрактах з Міністерством оборони нагрів державу на понад 1 мільярд гривень. Це колосальна сума. Це контракти, котрі стосувалися постачання Збройним силам України одягу, були контракти, котрі стосувалися продуктів харчування Збройних сил України. І ми написали про те, що це, по суті, є просто, вибачте, звичайні бариги, котрі не мають виробничих потужностей, котрі просто перекуповували одяг в Туреччині, постачали його Збройним силам України і на цьому дуже прекрасно мали націнку понад 60%, що свідчить про те, що, вибачте, це є банальне шахрайство. Так завищувати ціни, це не якась там маржа заробітку, вибачте, як підприємців, це банальна крадіжка грошей з оборонного бюджету. Ми писали про це. Після цього ми добилися, щоб були відкриті кримінальні провадження. Ми добилися, щоб були арештовані рахунки. Ми добилися того, щоб почали вже вручатися підозри і арештовуватися ключові учасники. В той момент, там ми пам'ятаємо, як ДБР повідомило про те, що молодший Гринкевич зник. Та, і він перебував в розшуку. Так само ми висвітлювали активно цю інформацію. Писали, що це неадекватно. Поставало питання, чому його не затримали зразу. Тоді ДБР вийшли з поясненнями, що не було доказів, мовляв. І настільки був великий суспільний тиск, що за кілька днів таки ДБР знаходить, де знаходиться Гринкевич молодший, таки його арештовує. А, ну дивіться, абсурдна ситуація, та, тому що Гринкевич приїхав з Одеси, сам він мешкає на Західній Україні, сам дуже часто буває у Києві. Опинився він в Одесі, це, вибачте, все реально досить смішно, хоча я писав про те, що, в принципі, після публікування наших матеріалів, та, а це, ну, вибачте, на секундочку, там, 1 мільярд збитків оборонному бюджету в державі, це, ну, корупція величезних, насправді, розмірів, особливо, якщо ми говоримо там про одяг, і 60% збитків по контракту, це серйозний кримінальний злочин, та, і за Гринкевичем абсолютно легально в рамках кримінально-процесуального кодексу мало бути встановлено цілодобове спостереження. Та? І ми проводили паралелі абсолютно заслужені, що наші правоохоронці, наші спецслужби можуть за журналістами та слідкувати, так як був скандал в Бігус.Інфо, коли вони слідкували за журналістами, там 30 співробітників було задіяно в цьому. Та, тому, безперечно, ми акцентували на цьому увагу, що ДБР не допрацьовує, я вважаю, більше того, що це була умисні дії для того, щоб дати Гринкевичу скритися. Я глибоко переконаний, що завдяки громадському суспільству, завдяки активним людям, завдяки тому, що українці не росіяни, і вони не мовчать, не замовчують корупцію, та вони бажають справедливості, вони бажають соціально справедливої демократичної держави. Саме завдяки всьому цьому відкриті були кримінальні провадження, арештовані рахунки, поданий в розшук цей товариш, котрий намагався втікти, да, хоча писав оце в соціальних мережах про те, що він не збирається втікати.
але перебував в місті, в якому він ніколи не проживав, в області, в якій він ніколи не проживав. І тут от він вирішив пожити в Одесі після наших викривальних матеріалів, після кримінального провадження. Так, по діям ДБР, я кажу ще раз, є дуже багато питань, чому не було стеження, чому не було його затримано, що значить нема доказів. З врученням підозри в рамках кримінально-процесуального кодексу на 72 години він може поїхати в ІТТ. Абсолютно спокійно. Історія, коли тобі вручають підозру, це тільки початкові якісь дії в рамках кримінальних проваджень. Там не треба величезна кількість доказів. Вибачте, будь-який судді, 23 контракти, 60% націнки і мільярдні ці договори, і було б абсолютно достатньо, щоб його закрити в СІЗО, далі ну, доносити докази, що взагалі ну, відбувалося. І кажу ще раз, дуже показовий момент. Як тільки ми почали тиснути, як тільки ми почали абсолютно справедливо, я вважаю, звинувачувати Державне бюро розслідувань, не те, що вони компетенції, а те, що вони допомагають злочинцю уникнути відповідальності, він різко знайшовся. Ну, за моєю інформацією, та, сьогодні о 6 ранку він був затриманий Державним бюро розслідувань за процесуальне керівництво прокуратури, він був нарешті затриманий. До речі, Грінкевич-молодший, Рома Грінкевич, це там колишній вже, та, як його там назвати, не хлопець, там, хто він був? Наречений Соні Морозюк, да, котра різко прозріла. Дивіться, він насправді один з найважливіших фігурантів цього кримінального провадження, всього цього клану родини Грінкевичів, тому що з тієї інформації, що я бачив, з тієї інформації, що я досліджував, ключові ці от будівельні фірми, котрі отримали ці контракти, були оформлені саме на Грінкевича-молодшого, на Романа. Та Грінкевич-старший, котрий зараз перебуває в СІЗО, котрий давав хабар, він, безперечно, у мене немає ніяких сумнівів, він главарь цієї всієї банди, цього всього клану, ну, банально просто по старшинству, те, що він будував ці всі будівельні компанії. Але от якщо суто юридично, от найбільше, да, він довіряв, от ми бачимо сину, найбільшу компанію, яка отримала цих договорів, вона була написана саме на його сина, на Романа Грінкевича. Безперечно, щоб притягнути цих всіх осіб до відповідальності, мав бути затриманий цей ключовий фігурант. Плюс він був не просто якийсь підставний синок, на котрого записана фірма. Він же приймав у цьому всьому участь. Ми бачили ж ці фотографії з головою там, Львівської військової адміністрації. Ми бачили, що він, в принципі, веде публічну діяльність певну. Тому ну, так само він має за все відповісти. Підкреслю, да, він один з ключових тут фігурантів на рівні з батьком, тому це було важливо. О 6 ранку він був затриманий. Власне кажучи, в Одесі він пробував з метою виїзду за кордон. Він вирішував свої справи, щоб втікти за кордон і уникнути відповідальності. Він розглядав декілька варіантів зробити це, скажімо так. Ну, пробував він це, звісно, там, зробити легально, там, з певними там, довідками, там, як волонтер, хоч якось, щоб закрили очі. Але так само, розглядав, враховуючи весь резонанс, розглядав він варіанти і абсолютно незаконно перетину кордони, скажімо так, не в пункту пропуску, де це дозволено. За моєю інформацією, це було відомо правоохоронцям, зокрема Державному бюро розслідувань, і коли він ці справи вирішував, він сьогодні був затриманий, і найближчим часом йому буде обиратися запобіжний захід, і враховуючи те, що сума збитків величезна, це там 1 мільярд гривень, це тільки сума збитків завдана державі, має бути, ну, з точки зору адекватного права, адекватного взагалі розуміння криміналістики, кримінального кодексу, кримінально-процесуального кодексу, це має бути велика сума застави. І, безперечно, у Грінкевичів з однієї сторони є ці всі кошти, так? От, наприклад, застава у його батька, там щось близько 500 мільйонів гривень, це велика сума. Але тут в чому нюанс, у них нема цих легальних коштів. Вони ще не створили таку імперію, котра могла б відмити такі кошти і сплатити таку заставу. А з арештом рахунків це з кожним днем все зробити важче і важче. Тому, та, в мене позиція абсолютно проста, відповідаючи на ваше питання. Я вважаю, це виключно заслуга людей.
Та? Тобто влада була поставлена в такі умови, що мала це зробити. Тут є ще в мене питання, на що люди звернули також увагу в соціальних мережах. Можливо, ви бачили, коли відбулося, коли ДБР опублікували відео з затриманням молодшого Ренкевича. Був діалог між працівником Державного бюро розслідування та затриманих, і люди поставили логічне запитання: а чому Державне бюро розслідування не спілкується державною мовою під час виконання службових обов'язків? Вони ж перебувають на службі. Це ніби якби, знаєте. Це важливий фактор. Я прекрасно розумію, що він не вирішальний, але він важливий в часі, коли в Україні повномасштабна війна. Як ви звернули на це увагу? Що ви думаєте? А я вам дам відповідь. Це опубліковано було повне відео, та? Повне відео – це ми публікували його з наших джерел, та, в правоохоронних органах. Це не повна версія, це неофіційне відео. А на офіційному відео оця от частина, вона зам'ючена, та? Там прибраний звук. Саме через те, що ви згадали. Чому так відбувається? Ну, дивіться, давайте так. Це ж працівники, цей от спецназ, котрий давав йому ці запитання і так далі. Ну, я не знаю, чи вони з Одеського територіального управління, чи це там все українське ДБР діло і так далі. Але якщо я вам таку паралель приведу, про яку я тільки що подумав, чому? Тому що от прив'язався до міста Одеса, ну, бо він там був затриманий. Слухайте, у нас міським головою може бути і заправляти обороною Одеси, може громадянин Росії, та людина, у котрого був російський паспорт, та він досі ходить, у нього все спокійно. Ми зараз говоримо, чому працівники ДБР спілкувалися російською мовою. Я кажу ще раз, ну, вибачте, комусь з паспортом Росії можна спокійно ходити. Там суддя Львов досі там намагається всіх нагибати в суді, коли у нього викрили паспорт громадянина Росії. Та? Ну, якщо ці речі можливі, та? Якщо друзі адвоката Медведчука себе в Києві спокійно почувають, навіть очолюють Раду адвокатів України, та? Якщо у них все добре, якщо у Юрія Бойка статус Героя України, він спокійно ходить в парламент. Ця от наволоч просто проросійська, котра не те, що в тюрмі має сидіти, вона має вже догнівати десь в канаві. Якщо у них все добре, ну як ви думаєте, от ці от деякі незрілі люди, котрі там півжиття або, мабуть, все життя говорили російською, вони, ну, у них прокидається свідомість щось переходити на українську мову, задумуватись над цим. Хоча тут має працювати ж і законодавство, в тому числі, котре має їх зобов'язовувати це робити. Але вони дивляться, якщо законодавство працює вибірково, в тому числі і тут. Окрім того, що ну, там корупція величезна, та? Якщо законодавство навіть з питань мови працює вибірково, якщо щодо ворогів, щодо російської наволочі, щодо громадянин Росії, що, в принципі, є абсолютно тутожними словами, російська наволоч, громадяни Росії, то, власне кажучи, а чому, ну, якщо воно працює вибірково, воно має мати якийсь ефект? Ні, ну, виключно, якщо буде невідворотність і покарань, та, і кримінальних, і адміністративних, і дисциплінарних, якщо буде виконуватися, дотримуватись, підкреслюю, все законодавство, починаючи від соціальної сфери, закінчуючи законодавством щодо мови, щодо мовних питань, тоді ми будемо бачити ефект. Вибачте, коли не працює судова система, коли вибіркове впроваджене законодавство, ну так, дивіться, правоохоронці будуть спілкуватися українською, російською, там, я не знаю, угорською, прости господи. Це, на жаль, сурові реалії, на які я чітко розумію відповідь. Виключно побудовою держави, де буде придаватися судова система, де буде невідворотність покарання, ми будемо мати вже іншу історію. Треба розвивати, я погоджуюсь, щодо питань мови, треба розвивати і прививати людей переходити на українську. Я зараз бачу колосальний прогрес в своєму рідному місті в Києві. Велика кількість людей переходила в 2014 році, зараз колосально велика кількість людей переходить спілкуватися рідною українською мовою. З однієї сторони, ну, це треба поширювати на культурному рівні. А другий момент, якщо ми говоримо про такі речі, як там діяльність правоохоронних органів на роботі, та ж історія вже врегульована, просто треба, щоб це законодавство дотримувалось. Ну, от і все. Еліксир, ну, я вам розповів. Він досить простий, досить банальний. Так само, як і банально, чому зараз так? Ну, от тому що у нас зараз
не працюють закони, не працюють суди. Такі от сурові реалії. Пане Олеже, якщо вернутися до справи Гринкевичів, я не пам'ятаю де, але чула такий діалог між двох людей. Ну, а скільки він вкрав? Ну, десь мільярд, а може то й три. Та неважливо, скільки вкрав. Він так накрав, чи його все одно треба зненавидіти і засудити. І тут історія про судочинство. Як ви вважаєте, чи суспільний тиск таки змусить суддів поставити вирок іменем закону України? Тому що, якщо ми говоримо про підозру, про розгляд справи, як це все відбувається, ми бачимо, тата, що ми з вами проговорили в першій частині нашої розмови, що це все завдяки активному громадянському суспільству. А суд попаде під тиск громадянського суспільства? Так, абсолютно, дивіться, ми будемо слідкувати, по-перше, хто буде слухати цю справу по суті. Зараз ми активно слідкуємо за суддями, які будуть обирати запобіжний захід. І тут спойлер, дай Боже, щоб вони мене почули. Дивіться, яка історія. Тобто, в справі Гринкевича я дивився ці договори, дивився ці кампанії, там насправді все досить очевидно. І там насправді, аналізуючи корупцію на рівні там міста Києва, тотальну там корупцію Віталія Кличка, я бачив набагато серйозніші, розумніші, прости господи, схематози, ніж цей схематоз. Тому що на чому погоріли Гринкевичі, ну мій суб'єктив, це просто кількість, те, на що вони зазіхнули. Там уже була просто жадоба, і вони просто не потягнули. 23 контракти, мільярди гривень, маючи будівельні компанії, не маючи виробничих потужностей, їх це почало губити. Поставки з Туреччини, десь це вони не встигали, почало це все, вони почали не виконувати договори, це почало обурювати людей, в результаті їм зацікавилися, і ми змогли побачити, що це ж ну просто мародери, вибачте. Та тому там досить це просто, там має бути вирок. Але як це частенько бувало з корупціонерами, можуть бути процесуальні помилки зі сторони слідства, прокурорів, не все так однозначно, вкрав не мільярд, і вже на 60% зависли там, а 15, і вже не такі суми збитків, і так далі. Ми це все проходили. Дивіться, на здоров'я. Єдине, що скажу, ми зараз за вами всіма слідкуємо дуже сильно, тому що справа Гринкевича, вона показова. Так, ви все правильно розумієте, вона маркерна, та ну так сталося. Отак ви задовбали людей, отак от обурили, що нам довелося всім об'єднатися, і враховуючи, що це наша заслуга, те, що їх зараз затримали, посадили, ми ліквідували ці всі контракти, ми дуже багато коштів завдяки цьому резонансу зберегли для Збройних сил України, для Міністерства оборони. Ми зараз в тому числі дивимося на суддів. Якщо у когось підніметься рука, я не маю сумнів, що виродків вистачає, може піднятися рука цю справу розвалити, це в тому числі я зараз правоохоронцям говорю. На здоров'я, дивіться, забоялися Гринкевича відпустити, забоялися реакції суспільства зараз. Я кажу наперед, бійтеся і розвалити цю справу, тому що, ну, хто не відчуває, я знову ж таки, я дам спойлер, люди дуже зараз заведені, люди дуже зараз обурені цією справою, та? І нехай не думають, що це може зійти комусь з рук. Виключно, це справедливий вирок, а вони мають отримати по максимуму, це корупція там великих масштабах, де під час воєнного стану там має бути дуже серйозні покарання. Ну, якщо їм дадуть якийсь там рік-два, і вони зараз потім підуть по запобіжці гуляти на домашній арешт, я не раджу українській владі, судовій владі та правоохоронній системі, виконавчим органам влади, я не раджу їм експериментувати. Буде дуже поганий експеримент з реакцією суспільства. Я ж на початку нашого з вами діалогу казав, що Україна не Росія. Ми дуже по-різному реагуємо на корупцію. Росіяни, вони раби. Та з ними не цікаво. Їх не цікаво дивитися за такі стакалята, убогі, коли прийшли завоювати нашу країну і дуже зараз добре її удобрюють. Українці на корупцію дивляться дуже негативно. Ми цивілізована нація, тому ми прагнемо іншого. Сподіваюся, українська влада це розуміє настрій суспільства. Тут я би важливо зауважила, пане Олеже, що йдеться не тільки про корупцію, ну, тобто не тільки про Гринкевичева. Суспільство зараз ставить цілком логічне запитання, а хто ж підписував ці контракти? А ви що, не бачите? О. А у вас що, там всіх були, вибачте, окуляри на очах?
Тут бачу, тому мені здається, що це, по-перше, новий виток розвитку романянського суспільства в Україні і дуже правильні запитання, на які суспільство теж хоче почути відповіді. Так, ми їх ставили, зокрема, і я ставив їх на початку, я не хотів, щоб це виглядало так, що це дуже хитрі товариші провернули таку схему, і всі решта не при чому. Це не так. Вибачте, я за цією відповідальністю кажу, що тема дуже, схема дуже тупа. Та й вони просто погоріли через свою жадібність. Там вони не будували якісь офшори, компанії, не готували до цього роками, не імітували гроші на своїх рахунках, не імітували виробництво цієї форми. Ні, все дуже тупо, це просто, вибачте, звичайні перекупи. Тож, це означає, а докази я ці публікував, що більше цих будівельних компаній, підкреслю, будівельних, заходили на ці тендери Міністерства оборони, більшість цих договорів були прямі договори, вони заходили з кодом основної діяльності будівництво. Що в принципі було абсурдно давати компанії, яка не має виробничих потужностей по одягу, з кодом основної діяльності будівництво, укладати з ними контракти на оптову торгівлю одягом. Ну це абсурдна історія. Що це означає, що наші шановні, в лапках, то посадові особи Міністерства оборони і, підкреслюю, колишній точно міністр оборони, котрий, це не перший його корупційний скандал, він виправдовував корупційні скандали щодо закупівлі продуктів, ми пам'ятаємо кейс яйця по яйцям, по 17 гривень яйця, дивіться, абсолютно правильне ми питання задаємо. І Міністерство оборони на днях в цьому кейсі розповіло нам про те, що вони подають клопотання тут, то вони є потерпілою стороною. З однієї сторони так, тому що вони укладали договори. Але є такий от нюанс цієї історії, яку я розказав про коди, види діяльності, що це все було очевидно. Я хотів би іншої комунікації від Міністерства оборони. А те, що вони є не потерпілою особою, а те, що вони вибачатись мають, в першу чергу, перед українським суспільством за такі договори, за таких от Грінкевичів. І другий момент, вони є співучасниками цієї кримінального злочину. Це треба розуміти, це треба визнати і треба прийняти не просто кадрові рішення. Мають бути, от, вибачте, зараз згадаю слова одного політика, та, те, що посадки мають бути. І весна попереду, та, це вже такий от мем, але я зараз не хотів би, щоб це визивало сміх. Насправді мають бути посадки. Топ чиновників, а давайте так, а хто був в цьому задіяний? Просто от вони знайшли діловода якогось Міністерства оборони, він їм це все порішав? Ну, безперечно, ні. Це були топ-чиновники Міністерства оборони. Я не маю жодного сумніву, що колишній міністр пан Резніков, котрий просто, маючи якось бачити, як цікаво вийшло, він має, виявляється, індулігенцію на корупцію. І за корупційні злочини, за участь в корупційних оборудках, він цього ж навсього звільнений. В Кримінальному кодексі, здається, по-іншому написано, що окрім звільнення має бути ще відповідальність. Я дуже радий, що він в команді президента працював, але роботу в команді президента ще не дає тобі якоїсь індулігенції. Безперечно, він теж має відповідати. Ми про це все говоримо. Давайте навіть пафосно скажу, як лідери громадських думок, які люди, котрим довіряють українці, котрих читають, поширюють наші матеріали, і ми, зокрема, в кейсі Гринкевичів ми висвітлили цю всю історію, ми задаємо абсолютно чіткі правильні питання. І ми називаємо прізвище. Ми називаємо прізвище пана Резнікова. Ми чекаємо прізвище топ-чиновників. Це все має бути вкупі. Нам, ну, це от убога родинка, вибачте, убога родинка, кончені корупціонери, мають сісти. Але це буде недостатньо. Хай українська влада не думає, що там, їх можна принести в жертву, ми заспокоїмося. Та ні, давайте вже почнемо сажати топ посадових осіб, корупціонерів, котрі під час Великої війни займаються корупцією. Я думаю, на мій суб'єктив, зараз підкреслюю, на мій смак, пан Резніков дуже гарно підходить на цю кандидатуру. Я вам дякую, що ви знайшли час з нами поспілкуватися. Я нагадаю, що ми спілкувалися з Олегом Симорозом. Це доброволець Збройних сил України, ветеран російсько-української війни, громадський діяч. Пане Олеже, я дякую за цікаву розмову та за вашу роботу. Сподіваюся, що Феміда побачить і, так би мовити, замовників цієї всієї справи. Пане Олеже, дякую. Дякую.